Продовжуємо програму. Тепер у нас в студії Микола Мельниченко, майор запасу Служби безпеки України. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, вас покликали сьогодні в цю студію, тому що вам належить цитата, до якої я звернуся трошки пізніше, те, що за вами стоять більш впливові люди. Спробуємо з'ясувати, хто це, якщо це не секрет. Але на початку фото досить популярної людини останнього часу. Знаєте, хто це? Знаю. Хто це ж? Джуліан Ассанж. Так. І Вікілікс. От він тепер затриманий в Британії. А все, що він зробив, опублікував те, що він навіть не вкрав. Тобто переписку дипломатів Сполучених Штатів Америки. І одразу згадали вас. Засоби масової інформації. Вони назвали Ассанжа таким глобальним Мельниченком. Як вам порівняння? Ну, я би не став порівнювати. Чого? Тому що те, що опубліковано на сайті Wikileaks, це, в принципі, дипломатична переписка і те, що дипломати думали, те, що вони писали для прийняття відповідних рішень. Це законно, легально. Але ці рішення не завжди, скажімо так, позитивні. А, нічого. Розумієте, там, нічого, якщо нічого. Йдеться про війну в Іраці, то дипломати і писали про те, що цю війну розв'язано неправильно. І нічого. Але і почали. І теж злочин, чи ж ніби. Знаєте, можна сказати так, чому наша нафта під їхнім піском? Це також можна сказати, запитати. Але те, що... Ну, в принципі, дипломатичну переписку переписують, я би сказав, це не зовсім правильно. Ви б її не публікували? Ні. Як Ассанж? Я б не хотів. От не можу запитати Ассанжа, чи публікував би він записи, які він зробив би, можливо, в кабінеті президента Кучми. Давайте все. Це порівняння, ну просто це для початку. Тут далі ми не будемо топтися на цьому полі, просто є герой останнього часу. Я ж сказав, що згадали одразу про майора Мельниченка. Тому мені була цікава ваша думка. Що ви думаєте про це? Майор Мельниченко сам зібрав інформацію про злочини, сам звернувся до політиків, які б надали юридичну оцінку і допомогли в юридичному аспекті це вирішити. Це зовсім інші речі. Давайте тепер рухатися по подіях. Забирайте у нас Ассанжа. Він ще з'явиться, я так думаю, неодноразово у нас на екрані. Хіба що з іншими гостями. Сьогодні 13 грудня, і що сьогодні відбувалося? Я спочатку буду цитувати, звичайно, Бориса Березовського. Давайте слайд 33. Дві цитати одразу буде. Коли історія з Мельниченком для мене тільки починалася, і те, що я сьогодні, я оцінюю це абсолютно по-різному. Безумовно, Мельниченко – агент КДБ. В цьому взагалі ніяких сумнівів. Коли Мельниченко втік до Америки, а потім раптом звернувся до мене за допомогою, говорив, що він такий нещасний, що в нього немає грошей, щоб ось ці матеріали зробити надбанням громадськості. Ми йому допомогли через фонд громадянських свобод, який я заснував у США у 2000 році, коли був змушений виїхати в еміграцію. А потім виявилося, що він спокійно їде до Москви. Це перша цитата. І друга цитата теж належить Борису Березовському, теж главред. Це була спецоперація з дискредитації Кучми, щоб поставити його під повний контроль. Кучма в цьому сенсі був людиною свого народу. Він відстоював інтереси України. І він хитрував. Він розумний і дуже самобутній. Але перш за все радянський за менталітетом людей. Це теж Борис Березовський. І тепер, вибачте, що так довго починаємо нашу розмову. Цитата вас, ну безпосередньо. Ви відповідали вже через Intermedia Consulting. Теж сьогодні. Давайте цей слайд 32. Борис Абрамович – геніальна людина, але якщо в нього є якісь подібні факти, то він зобов'язаний надати докази прокуратурі. Скажіть нарешті, на кого я працював, на яку спецслужбу, а то я сам не знаю. Одні кажуть, що це Росія, інші – що США. Але це зовсім інша спецслужба, і те, що кажуть, мене мало цікавить. Я впевнений в тому, що за мною стоять більш впливові та сильні люди, ніж якась там Росія та її спецслужба. Микола Мельниченко, майор запасу СБУ. Сьогоднішня цитата. Тепер от власне. Абсолютно. Хто стоїть за вами впливовіший та сильніший? Я скажу так про те, що ви думаєте, що російські спецслужби це сильні і впливові спецслужби, помиляєтеся. Я кажу. Ні, якщо кажу. Я можу повернути цитату Березовського, де він прямо говорить, що я не хочу вступати зараз в дискусію. КГБ він говорить. Він називає спецслужбу. Я служив КГБ, і я цим пишаюся. Ще раз кажу. Я служив в КГБ.
Я в Москві проходив військову службу, я служив в КГБ. І те, що в свій час зробило КГБ, я дуже пишаюся тим, що сьогоднішня спецслужба, як в Росії, так і в Україні, вона не є така, яка раніше була КГБ. Вони про це і говорять, що ми не спадкоємці, хоча в Україні тепер виникає питання, наскільки далека СБУ від КГБ? З огляду на останні події. Я би не сказав, що на сьогоднішній день СБУ досить професійна є служба. І останні там десь 15 років. На превеликий жаль. Якби вона була більш професійна, то наша країна була б зовсім іншою країною. І принаймні в 99-му році не прийшов би до влади, не захопили б владу незаконно той же Кучма і клан. В 2004 році не був би президентом Ющенко, якого, до речі, наші люди дуже не хотіли, щоб Ющенко був президентом. Це також факт. Які наші люди? Наші люди, скажімо так, які за мною стоять. О, а тепер цитату Мельниченка повертаємо. Тому що я ж, я того ж, вчеплюся. Да, це не Мельниченко, давайте. Це Березовський. Дайте Мельниченка цитату пряму, щоб він тут не повторював, пан Микола. Я впевнений в тому, що за мною стоять більш впливові та сильні люди. Хто це? Ви хочете, щоб я зараз прямо вам взяв і назвав прізвище? А чому ні? Знаєте, я не думаю, що це коректно брати і називати прізвище. Я можу тільки сказати те, що нарешті-решт ми виходимо на фінішню пряму. І, чому? В тому, щоб бандити нарешті сиділи в тюрму. І яким чином це буде зроблено? Я думаю, це цілі спецоперації, які відбуваються не обов'язково із зовні і не обов'язково іншими спецслужбами. Це може бути інші люди, які просто хочуть, щоб вор сидів в тюрмі, щоб ті гроші, які були вкрадені, вони були повернуті. Хто такий Робін Гуд? Ти щось, ну... Немає Робін Гудів, немає нічого. Або Жанна Дарк. Ні. Не знаю, хто у нас герої нації, які хочуть, щоб бандити сиділи в тюрмах і готові для цього до спецоперацій, і вони впливовіші і сильніші за спецслужби Росії або Сполучених Штатів. Люди, які готові на все, люди, які готові пожертвувати собою, одна людина перед вами стоїть, яка готова, яка, в принципі, іде. Стосовно впливовіших, стосовно інших, для мене впливова людина – це є мій батько. Чекайте, ми говоримо про записи. Ми говоримо зараз дійсно про записи, і дійсно, що там зафіксовано, і дійсно, яким чином, і хто за цим стояв. Ми про це говоримо 10 років. Так. 10. Я думаю, ще будемо говорити ще не один декада. Рік. Суд, Роман. Збожеволіти можна. Суд, повинен бути суд. І на суді повинні бути розставлені крапки. Те, що я міг вільно, ну, я перепрошую, прибуваю, те, що Мельниченко міг вільно їздити в Росію, те, що Мельниченко перетинав кордони, те, що Мельниченка зустрічали, коли я був в Інтерполі, коли голова СБУ у 2004 році Смішко літав на літаку із України в Росію, коли інші офіцери СБУ літали до Мельниченка на зустріч в Швейцарію, в інші країни, це про щось дійсно говорить. Про те, що я не захотів і не мав бажання із тоді діючим головою СБУ, кажу, я не хочу зустрічатися. І все. І голова СБУ України... Смішко? Смішко. А чому? І голова СБУ Смішко не міг впливати, тому що дійсно за мною стояли більш серйозні і більш впливові люди. Про те, що Мельниченко міг спокійно приїжджати... Ну, ким вони працюють хоча б, ці люди? Хто? Ну, ці люди впливові. Ці люди, вони в погонах. Вони в спецслужбах працюють? Так. Вони працюють в спецслужбах. Такі сірі кардинали? Я вам скажу так... Ну, якщо ви прізвище не називаєте, то лишаються сірі вони тоді. На керівних посадах? На керівних посадах. І вони можуть впливати, і впливати не тільки в Україні. Досі працюють? Досі працюють. Бо на думку спадає Марчук, знаєте ви? Знаєте, колишній очільник СБУ. Євген Кирилович злякався, в нього не вистачило мужності для того, щоб піти з нами до кінця. Він на етапі, коли його поставили секретарем Ради національної безпеки і оборони, просто отримав свій шматок і відійшов. Мені на превеликий жаль. От на який суд ви сподіваєтесь? Я не можу зрозуміти, бо кримінальної справи ж фактично, ну, не ведеться по вашим запитам. Кримінальна справа є. Кримінальна справа є, кримінальна справа стосовно... Як маю на увазі, не ведеться, ну,
Я не бачу логічного завершення цієї кримінальної справи. А логічне завершення повинно... Там же фігурує хто? В кримінальній справі повинно бути логічне завершення. Логічне завершення – це повинен бути вирок. Угу. Кучма Литвин. Покажіть нам цих героїв. Або ці герої Кучма Литвин повинні бути притягнуті до карної відповідальності, або Мельниченко повинен бути притягнути до карної відповідальності. Іншого не може бути. Не може бути так, що ці 10 років це все тягнеться. І Литвин, і Кучма нібито не винні. Так? І Мельниченко нібито не правий. Ну, це ж не розглядається, тому що, ну ви бачите, що тут є Кравченко і Пукач. Чому? Тому що ваші записи вони стосуються безпосередньо справи Гонгадзе. Ну, власне, звідки... Мої записи і справа Гонгадзе – це дуже-дуже маленький так, справа, яка повинна стосуватися. Саме велике це стосується того майна і тих грошей, які були пограбовані. Але там йдеться про людське життя, розумієте? Те, що зафіксовано на ваших записах, воно зрештою завершилося людською смертю, я так розумію. Тобто, а ви знаєте, скільки ще людських смертей було, є і буде? І, Роман, якби так трапилося, щоб ще декілька журналістів було убито, тому що цього, в принципі, мало. Однієї смерті, на превеликий жаль, мало. Для України було б класно, щоб ще не одного журналіста що було вбито. Говорите? Я говорю, для нормально. Чого? Для чого? Що ви так ненавидите журналістів, щоб їх вбивали в цій країні? Я не хочу. Ну, прийдеться. Я думаю, що ще не один журналіст, в принципі, повинно зробитись так, щоб... Страшні речі говорити. Нашу. Нашу? Щоб журналісти, так само, як і чиновники, вже переосмислили і стали трошки іншими. Іншими. Тому що журналісти – це влада. Реальна ваші влада. Ж записи, вони не розглядаються у справі Гонгадзе, там, де йдеться про вбивство. І не розглядаються навіть як докази причетності або пана Литвина, або пана Кучми. Хоча кажуть, що Пукач дав свідчення, де нібито Литвин в присутності Кравченка, тобто Кравченко говорив, що ось ця наша людина, подивіться. Таке могло бути чи ні? Знаєте, це питання, в принципі, до прокуратури, але наскільки я знаю. Деякі міліціонери всі, опозиційні або там привладні, вони сказали, що це неможливо, такого бути не могло. Я абсолютно переконаний в тому, що Кравченко міг таке сказати. Я абсолютно переконаний в тому, що саме Литвин давав, інструктував, що потрібно робити Кравченка. А мотив, який був у Литвина, я не можу зрозуміти в цьому всьому. Литвин хотів повзяти кров'ю Кучму. Тому що Кучма своїх кардиналів сірих, такого як Литвин, там, як і інших, він міняв. Ви згадаєте, глава адміністрації один рік. Візьміть того самого Табачника. Візьміть покійного Кушнарьова. Чекайте, вперше прозвучить зараз, що Литвин через це вбивство хотів... Він працював проти Кучми? Ні. Литвин чітко знав. Литвин керував потоками, фінансовими потоками сім'ї Кучми. Через Литвина проходили, ну, мінімум... А для чого Гонгадзе було вбивати, я не можу зрозуміти? Ну, я думаю, це спецоперація полковника СБУ. До речі, я думаю, що наші люди, в принципі, з Литвина також візьмуться. Що якщо не відбудеться суд, тоді я цій людині не заздрю. Тому що наші люди в погонах, думаю, до нього дістануть. Це ви сьогодні в новій якості виступаєте, говорите. Чому? Наші люди в погонах, всім воно не минеться, і люди виступлять за справедливість. Ну, я так і не дізнався прізвища, а ефірний час вже вичерпався. На жаль. Не скажете, так? Прізвище? Так. Ну, Мельниченко ми вже чули. Мельниченка чули. В наступному році, 2011 році, ви побачите і дізнаєтесь інші прізвища. Тих людей, які впливові і, я думаю, дізнаєтесь. Набагато. Подивимося. Більше. Дякую за те, що ви прийшли до нас. Дякую. І говорили, ну, часом навіть мені неприємні речі, звичайно. Майор запасу СБУ Микола Мельниченко був в студії програми «Правда» Романа Скрипки на каналі ТВ. Дякую вам за участь у програмі. Прощаюся з глядачами. Стійте. Мені ж на цю камеру треба попрощатися. До завтра, до 19.30. Ти поспішали. До 19.30. До зустрічі. Журнал «Профіль». Озирнись навколо.